Як завжди, одне й те саме. Кожен ранок. Моя машина, дружини машина. І мені треба на постой. Ще й сніжок треба піти відкидати, бачите, від дворі, щоб виїхати. Наша лопата. Ні, Макусь, передай привіт. Передай. А таку. Йо. Бачите, яка красота кругом. Отак і живемо. Ще Маку треба дати пиріжок. Ой, сидіть. Да. Ось так. Все, нема пиріжка. А де пиріжок? Сидіть, Мак.